Розв'яжемо задачу. Співробітник типографії друкує візитки зі швидкістю 42 візитки за годину і працює повний робочий. день – 8 годин. Якби він працював швидше і друкував 48 візиток за годину, наскільки раніше він зміг би піти додому. Спочатку знайдемо, скільки годин він. Виконав, виконав би всю роботу, якщо би працював 48 візиток за годину. Ці залежності обернено пропорційні, бо якщо за годину він виробляє більше візиток, то він буде працювати менше годин. складемо пропорцію. 42 відноситься до 48, як Х відноситься до 8. Розв'яжемо пропорцію. 48х дорівнює 42 помножити на 8. 48х дорівнює. 42 помножити на 8. 8 на 4, 32, до 1,33. 336. Х дорівнює. 336 поділити на 48. Х дорівнює 7. Співробітник типографії виконає все завдання за 7 годин. Тобто, він піде на 1 годину раніше додому. 8 мінус 7 дорівнює 1 година. Запишемо відповідь. На 1 годину раніше. Задача розв'язана.